середа, 12 липня. Найсвіжіша та найоперативніша інформація на цей час. Я вас вітаю. Отже, розпочинаємо з подій на сході України. У зоні проведення антитерористичної операції ситуація залишається напруженою. Минула доба відзначилася збільшенням кількості обстрілів українських позицій на Луганському напрямку. Всього бойовики 21 раз застосовували зброю. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Ввечері незаконні збройні формування тричі били з гранатометів, великокаліберних кулеметів та 82-міліметрового міномету по Новоолександрівці. Внаслідок обстрілів один військовослужбовець отримав осколкове поранення. Також 10 мін бойовики випустили по Новотошківському, а близько 22-ї години під вогнем з великокаліберних кулеметів і гранатометів противника опинились наші військові у Новозванівці та Станиці Луганській. На Донецькому напрямку о 10-й вечора злочинці вели вогонь з великокаліберних кулеметів по шахті «Бутівка» та 82-міліметрового міномету, гранатометів, стрілецької зброї по Авдіївці. І в Павлополі бойовики продовжують порушити режим перемир'я та провокують українських захисників на відкриття вогню у відповідь. Противник, к сожалению, не обладает, наверное, полной мере информации о перемирии, поэтому открывает огонь. Работает в основном стрелковая, РПГ, ПК в ночное время. Постоянно провоцируют обстрелами, постоянно вызывают огонь на себя, но мы получили четкую команду, это перемирие хлебное. Вот. И стоит с этой стороны зреют поля, поэтому сейчас любой выстрел может уничтожить весь урожай. Поэтому мы придерживаемся перемирия. Активизовал противники повітряну розвідку українських позицій в районах населених пунктів Донецький, Слов'яно-Сербськ та Станиці Луганської. Військові зафіксували політ ворожих безпілотних літальних апаратів. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж військової тематики неприємний інцидент стався у миколаївському тролейбусі. Контролери зупинили військового. Він показав посвідчення учасника бойових дій. Однак все одно сплатив 40 гривень штрафу. Чому так сталося, знають наші кореспонденти. Інформацію про конфлікт розповсюдила в соцмережі громадська активістка Антоніна Галкін. Жінка вже 2 роки чергує на волонтерському посту, який розташований на території міського автовокзалу. Саме з пані Антоніною і поділився своєю історією ображений військовослужбовець. Чоловік їде в тролейбусі, заходять контролери, боєць показує УБД, тобто він учасник бойових дій з рюкзаком. Він їде з однієї частини, їде з полігону в іншу частину. Цей рюкзак у нього, ну, як частина. Це всі речі, які йому абсолютно необхідні. І тут контролери говорять: ваш рюкзак не вписується в габарити, платите штраф. Але рюкзак ніхто не зважував і не вимірював, тож зрозуміти, яким чином контролери визначили, що багаж завеликий, нелегко, наголосила активістка. Військовий третю добу перебував у дорозі, тож був занадто втомленим, щоб сперечатися, тому просто сплатив необхідну суму. Потім він приїхав до міського автовокзалу, де прийшов до волонтерського посту, щоб трохи перепочити, очікуючи на свій автобус. На жаль, він виїхав з міста і не залишив номера свого телефону, тому поспілкуватися з ним не вдалося. Мені він розказав, ну просто, от, ну як матері, мабуть, просто от, ну, от розказав. Він не жалувався. Коли я сказала, що я напишу в Фейсбуці, да не треба, да, ну що ви, ну не треба. Зачем я написала? Только с одной целью. Я думаю, что поскольку эта история приобрела вот такой резонанс, я думаю, что руководство электротранса вот проведет работу со своими контролерами, со своими работниками. У комунальному підприємстві Миколаїв Електротранс про конфлікт, що виник з військовослужбовцем, знають. Поведінку контролерів засуджують. Кажуть, що не надавали подібних інструкцій своїм співробітникам. Непосредственно встретились уже с контролерами, побеседовали, еще раз обратили их внимание на то, что, ну, это просто абсурдная ситуация. Хотя со стороны законодателя он предусмотрел определенные габариты. То есть ситуация довольно спорная. Непонятно, как бы, кто прав, кто виноват, но все же, учитывая, что у нас предприятие, непосредственно наш руководитель, очень хорошего мнения о всех участниках АТО, то этот конфликт, конечно, недопустимый. У Миколаїв Електротранси запевнили, що цей випадок буде поодиноким, і пообіцяли, що в разі повторення подібних ситуацій пояснювальним контролера не обмежаться. Володимир Степанов, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І тепер до новин аграрного сектору. На Миколаївщині намолотили понад 800 тонн зерна нового врожаю. Про це повідомляє Департамент агропромислового розвитку. Визначені і райони – лідери з обробки зерна.
Наразі відбувається обмолот зимою та ярової пшениці, озимого та ярового ячменю, зернобобових і жита. Найвищу врожайність зернових культур отримують аграрії в Арбузинському та Очаківському районах. Хлібороби Вітовського району першими перейшли 100-тисячний рубіж по намолоту ранніх зернових та зернобобових культур. На звільнених площах триває підготовка ґрунту для посіву озимих культур врожаю 2018 року. Наразі фактично підготовлено 164 тисячі гектар. Згідно з оперативними даними, вже намолочено понад 800 тисяч тонн зерна. В цілому на збиральних роботах за останню добу працювало близько 2 тисяч одиниць зернозбиральних комбайнів. При цьому добовий виробіток на один комбайн склав 24 гектара. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. І під час збирання врожаю пожежа не просто біда, а катастрофа. Тож співробітники Головного управління ДСНС України у Миколаївській області організовують рейди з метою профілактики виникнення польових пожеж. Під час рейдів рятувальники спілкувалися з власниками сільськогосподарських угідь та працівниками на полях. Нагадували їм правила протипожежної безпеки під час збору врожаю. Також було проінструктовано працівників СПТ «Урожай» з питання дотримання вимог правил пожежної безпеки та правильністю користування засобами первинного пожежогасіння. Окрему увагу звернули на наявність вогнегасників. В одному з сільськогосподарських товариств Братського району їх перевірили та перезарядили ще навесні. На кожний агрегат видано по 2 штуки, на комбайни, на машини підготовлено. Як ви бачите, трактора з бочками, стоять помпи, рукава. То бажає, щоб був прибуток, достаток, то завжди буде цьому виділяти належне увагу. Адже через необережне поводження з вогнем поблизу села Новопетрівка Новобузького району у липні сталася пожежа. Загорілося 2 гектари ячменю на корені. Тож під час профілактичних заходів рятувальники пояснювали основні причини виникнення пожеж на полях та збитки, до яких можуть призвести подібні загоряння. На згадку залишили інформаційно-просвітницькі листівки служби порятунку. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Іноземні інвестиції в дії у Миколаєві вдало реалізують французький проект з будівництва екологічних домівок та створюють нові робочі місця. З виробництвом та керівником компанії познайомилась і наша знімальна група. Рафаель Паті – корінний француз. Втім, у Миколаєві вже 4 роки чоловік активно розвиває власну інженірингову компанію і зараз впроваджує нову лінію виробництва. Новая производственная линия позволяет нам производить готовые фасады, блоки для сборки зданий на производственной площадке. Эти блоки уже оснащены окнами, дверями, и там установлена электрическая проводка, канализационная проводка, водяная проводка. До Миколаєва з робочим візитом завітали європейські представники підприємства, аби обговорити нові бізнес-ідеї. Мы будем развивать проекты за рубежом. Проекты по жилью, которые мало стоят. Недорогие квартиры, которые мы будем продавать в Саудовской Аравии. Аби поділитися досвідом у сфері бізнесу, Рафаель Паті запросив на оглядову екскурсію членів міського клубу директорів. Останні у захваті від побаченого. В Украине такого нет, и, конечно же, очень удивило, что эксплуатация этих СИП-панелей и домов, которые уже будут построены и введены в эксплуатацию, 300 лет. Такое мало встретишь где. Видны изменения на предприятии, видно улучшение как в конечном продукте, так и в самом процессе производства. На предприятии в цеху тоже стало чище, видно уход рукомастера и забота. Сам Рафаель Паті з гордістю ділиться. Коли тільки починав власну справу, в його успіх не вірив ніхто. Втім, тепер звертаються до нього по допомогу. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні і в Миколаєві, зокрема, сьогодні стартувала вступна кампанія до вищих навчальних закладів. Цьогоріч всі абітурієнти подають заяви виключно у електронній формі, як на денну, так і на заочну форми навчання. Виняток є тільки для тих категорій, які мають спеціальні умови, вступають за квотами або мають розбіжності в написанні прізвища, ім'я та по батькові, документах про освіту та сертифікатах ЗНО. В цих випадках абітурієнти мають змогу подати документи до приймальних комісій вишів у паперовій формі.
У Міністерстві освіти і науки пояснюють, прийом заяв на основі повної середньої освіти здійснюватимуть до 25 липня, а для абітурієнтів, які вступають за результатами екзаменів, співбесіди або творчих конкурсів, строк дещо коротший – до 20 липня. Подавати документи в паперовому вигляді можуть тільки ті абітурієнти, які мають право на зарахування за квотами, або особи, що мають неточності чи помилки персональних даних у паспорті чи сертифікаті ЗНО. Слід зазначити, що кожен бажаючий має право подати 9 заяв на 4 різні спеціальності до будь-якого університету на денну форму навчання за державним замовленням. Не став виключенням і Миколаїв. У всіх вишах обласного центру запрацювали приймальні комісії, які готові прийняти всіх бажаючих отримати вищу освіту. Крім того, в Міністерстві освіти і науки діє гаряча телефонна лінія. Спеціалісти консультуватимуть абітурієнтів протягом всієї вступної кампанії. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. День святих апостолів Петра і Павла відзначають сьогодні, 12 липня. Вранці слід йти до церкви на службу, щоб віддати данину святим і помолитися за близьких. Це свято на честь апостолів Петра і Павла, які проповідували християнство по всьому світу. Водночас у цей день закінчується Петрів піст. Слов'яни почали почитати День Петра і Павла відразу після хрещення Русі. Перший монастир на честь апостолів побудували у Новгороді в 1185 році. Зображення Петра і Павла завжди можна побачити в іконостасі православних храмів. Для меня, как для настоятеля именно храма Петра и Павла, этот день очень знаменателен. Его любят прихожане этот праздник, потому что для нашего храма Петрова-Солонихи это день, когда приезжает множество народа из города, когда собираются соседи, когда мы прославляем апостолов Петра и Павла. Що ж, на цей час це була вся інформація. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. Оновлений випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 19:00 на телеканалі Миколаїв. Тоді і зустрінемось.